На цьогорічному конкурсі «Міс Всесвіт» Україну представлятиме дівчина із Дніпра. 2 вересня наша землячка Олександра Кучеренко здобула корону першої національної красуні. Досягти успіху дівчині допомогла не лише врода, а й основне завдання конкурсу – розробка власного соціально-благодійного проєкту. Олександра запевняє, над тематикою довго не думала, адже її слабкість – це діти. Різнопланова допомога знедоленій малечі та юнацтву, що перебуває у скруті – основна мета проєкту «Ромашки в серці». Сьогодні на кошти від організаційного комітету конкурсу «Міс України» підтримала розвиток юних талантів. Грошовий сертифікат для участі у міжнародному змаганні композиторів отримала 11-річна піаністка Аліса Малахова. А 9-річній Марині Красильниковій дісталася нова скрипка. Маринку обрали не випадково, у дівчинки хвора мама. Сім'я не має змоги матеріально підтримувати талант малечі. Я почала с 5 лет, уже занимаюсь 4 года. Мне очень нравится музыка, так как я ею наслаждаюсь и живу ей. И я планирую быть великой музыкантшей, чтобы видеть весь мир, побывать в неких странах. В будущем планирую оказать помощь детям, украинским школьникам, которые собираются представить нашу страну на международной конференции молодых ученых в Германии. Их поездка, я надеюсь, принесет им победу. Вместе с благотворительной организацией «Мир без зависимости» мы посетили Прилуцкую исправительную колонию для несовершеннолетних в Киеве с лекцией о вреде наркотиков, и я пообщалась с этими детьми, смотивировала их на счастливое и правильное будущее, а также подарила им интересные книги. Ну і втілення заходів проєкту «Ромашки в серці» триватиме не менше року, адже ідею різнопланової допомоги дітям Олександра Кучеренко лобіюватиме і на конкурсі «Міс Всесвіт-2016». Він відбудеться вже 18 грудня у столиці Сполучених Штатів Америки. Нам залишається лише побажати успіху дніпровській красуні.